розважальна молодіжна програма «Спіддейтінг». Цей спіддейтінг буде благодійний, всі учасники, це планується 30 учасників, будуть давати благодійний рекомендований внесок, 50 гривень, і всі виручені кошти також будуть спрямовані на підтримку здоров'я Дмитра Шолодька. Для того, щоб взяти участь у благодійному спіддейтінгу, потрібно зайти на наші сторінки в соціальних мережах, це Фейсбук або Інстаграм, та зареєструватися за посиланням. Учасники будуть мати картки симпатій, вони будуть записувати ім'я, в них будуть бейчики, вони будуть записувати, ставити собі бали. Якщо будуть взаємні симпатії, організатори будуть переглядати ті картки, поділяться контактами, запросять до себе на наступний день після спіддейтінгу в молодіжний центр, і ми дамо їм подарунки від наших партнерів.